Хто розкрадає Центроліт? На чиї плечі ляже проблема клієнтів Novak Invest у компанії, що кілька років не може добудувати проплачене житло сумчанам? Та хто отримав грамоти від міського голови за особливі заслуги? Про це та інше в сюжеті Світлани Паламарьової. Позачергове засідання міськради почали з відзнаки сумських волонтерів. Герман Андрій Олексійович, голова правління громадської організації «Волонтерський рух Сумщини». Окрім Андрія Германа, грамоти міського голови отримали ще 9 помічників бійців. Майже рік вони допомагають українській армії, часто доправляють гуманітарку аж на передову. Від приємного до буденного Анатолій Жук звернувся до колег, а також до правоохоронних органів із приводу фірми «Саяна». Каже, вона заборгувала бюджету міста майже 50 тисяч гривень оренди. За наявною у мене інформацією, товариство «Саяна» припинило виконувати рішення суду та сплачувати борг з моменту, коли Шнітке ЮВ призначено на посаду радника міського голови з питань розвитку інфраструктури, а Яременка Ігоря Івановича призначено на посаду начальника управління майна Сумської міської ради, яким в свою чергу не здійснено жодних заходів, направлених на стягнення наявної заборгованості. Засновником «Саяни» є дружина чиновника мерії та депутата Юрія Шнітке – Анна. З нею нам зв'язатися поки що не вдалося. Скажіть, будь ласка, як я можу зв'язатися з Анною Сергіївною Шнітке? В ближайшее время ви не зв'яжетесь. Вона в командировці до кінця місяця не буде. Сам же Юрій Вольдемарович говорить, звинувачення безпідставні. Оговорюють його заради піару. Я не перестаю не виплачувати. Ну, виплачується, виплачується і буде виплачувати. Жуку потрібно... Далі надали слово громаді, зокрема працівникам з банкрутілого Центроліту. Ті запевняють, майно заводу розкрадають. З 25.12 по 26.1 місяць вивезено 290 тонн ізделій, чугуна, незавершонки. Уважаемые депутати, да в настоящее время у нас нету ліквідатора на заводі, щоб давав команду вивозити. Тож підготували звернення до Верховної Ради, прем'єр-міністра та Генпрокуратури з проханням розібратися, хто розтягує на метал підприємство. Прошу підтримати, голосуємо. І нарешті перейшли до того, заради чого, власне, зібралися – ділянка на вулиці Інтернаціоналістів. Нагадаємо, вже кілька років Novak Invest не може добудувати там житло для сумчан, частину вартості якого вони вже сплатили. Минулої сесії депутати передали 3 гектари управлінню капітального будівництва, але мер ветував рішення. Все одно до нас звернуться за якусь компенсацію. І ми не хочемо, щоб ця компенсація була за рахунок коштів громади міста Суми, бо нас не зрозуміють. Хай компенсує той забудовник, який буде добудовувати. Ми йому надамо відповідні умови. Сили подолати вето депутатам сьогодні не стало, тож поки земля у комунальній власності. За кілька днів за круглим столом іще вирішуватимуть її подальшу долю з усіма учасниками колізії. До слова, згідно з законодавством, знайти нового орендаря землі можна лише через аукціон. Світлана Паламарьова, Олександр Олексієнко. На часі. Новини.